На які події врожай на 26 жовтня розкажуть наші журналісти у випуску інформаційної програми «Час». Вечір добрий. Запрацювали. Право на пенсію. Прийняті рішення. Сесія Хуської міської ради. Зберегти ліс. Відновлення сертифікації. Відсудили. Приміщення військкомату. Не витримала. Прорвало трубу. Безпека на дорогах. Питання відповідальності. Виставка картин. Твори митця. За час боїв на Донбасі загинули майже 500 жінок і 70 дітей. Про це повідомила перший віцеспікер Верховної Ради, представник України в гуманітарній підгрупі тристоронньої контактної групи Ірина Геращенко. За її словами, на Донбасі загинули 2130 військовослужбовців Збройних сил України, серед яких дві жінки. Вона зазначила, що особливо складною залишається ситуація з порушенням прав жінок і дітей на тимчасово окупованих територіях. Також Геращенко заявила, що в Україні налічується 1 700 000 переселенців, близько 900 тисяч з них – жінки, 236 тисяч – діти. Начальник управління Служби безпеки України в Закарпатській області Олег Воєводін розповів про загрозу сепаратизму в регіоні та заходи з протидії втіленню антиукраїнських сценаріїв російських спецслужб. Цитую, Служба безпеки України постійно вживає заходів для нейтралізації спроб російських спецслужб розхитати ситуацію на мирних територіях, в тому числі в Закарпатській області. У 2014-2016 роках слідчим відділом управління внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань відомості про 25 кримінальних правопорушень проти основ національної безпеки України. Крім того, співробітники управління Служби безпеки України в Закарпатській області зруйнували плани російських спецслужб дестабілізувати обстановку в регіоні та втілити антиукраїнський сценарій створення так званої Республіки Підкарпатська Русь. В рамках низки кримінальних проваджень співробітники управління викрили і задокументували діяльність агентурної мережі спецслужб Російської Федерації, які вербували закарпатських заробітчан, відпрацьовували їм завдання проведення акцій протесту під гаслами «Автономізація Закарпаття». З початку 2016 року було оголошено понад 20 офіційних застережень місцевим мешканцям. Їх офіційно попередили про кримінальну відповідальність за злочини проти основ національної безпеки України, підсумував Олег Воєводін. Голова Державної фіскальної служби Роман Насіров відсторонив від виконання обов'язків начальника Закарпатської митниці Державної фіскальної служби Володимира Колеснікова та начальника митного поста Ужгород Євгена Потоцького. Про це інформують у правоохоронних органах Закарпаття. Наказ датовано 24 жовтня. Як зазначається у документі, відсторонення вказаних посадовців відбулося на час здійснення стосовно них дисциплінарного провадження за фактом неналежного виконання службових обов'язків. Кабінет міністрів схвалив пакет змін до Податкового кодексу. Відповідне рішення прийнято на засіданні уряду 26 жовтня. Міністр фінансів Олександр Данилюк нагадав, що 5 жовтня уряд затвердив три законопроекти в рамках внесення змін у Податковий кодекс, Бюджетний і Митний кодекси. На засіданні Національної ради реформ ми розглянули спільно питання змін до Податкового кодексу, тобто створення належних умов для адміністрування податків. І що саме головне, що ми поставимо дуже серйозні заслони там, де раніше кошти могли вимиватись з державного бюджету, переводитись в готівку через конвертаційні центри. Тобто цей кодекс, ці зміни дають можливість запровадити повноцінну антикорупційну політику щодо адміністрування податків в країні. Також на сьогоднішньому засіданні Кабінет міністрів анонсував підвищення мінімальної заробітної плати в два рази. Про це повідомив прем'єр-міністр Володимир Гройсман під час засідання уряду. Прожитковий мінімум реальний на 50% більший, ніж люди отримали мінімальну заробітну плату. Це була величезна проблема завжди і сьогодні залишається величезною проблемою. Тому що людина, яка йде на мінімальну заробітну плату, не може забезпечити собі кошти. І ми пропонуємо, щоб у 2017 році мінімальна заробітна плата в країні дорівнювала 3200 гривень. Ми з вами забезпечимо в країні двократне збільшення мінімальної заробітної плати. Це означає єдине, що з 1 січня 2016 року, 2017 року жоден громадянин України
не буде отримувати менше, ніж 3200 гривень. Це стосується не тільки недержавного сектору, а це стосується і державного сектору. Жодний, хто працює сьогодні в бюджетній сфері, не буде отримувати менше 3200 гривень. В Україні з'являється все більше людей, які не отримують пенсії. Через втрачені на Донбасі архіви та підвищення страхового стажу проблема стає масовою. В результаті багато людей, які пропрацювали все життя, отримують лише невелику держдопомогу від держави – 949 гривень. А прожити на такі копійки навряд чи можливо. Проблема виникла і після підвищення в 2011 році на 10 років страхового стажу, тобто з якого сплачуються внески в пенсійний фонд. Нагадаємо, тепер чоловіка для отримання повноцінної трудової пенсії необхідно 35 років стажу, а жінкам – 30. А щоб взагалі претендувати на пенсію, українцю треба легально відпрацювати не менше 15 років і підтвердити це документально. В пенсійному фонді зазначають, що таких українців з кожним роком буде все більше, але вирішити їхні проблеми там навряд чи зможуть. Також серйозною проблемою є зростаючий дефіцит пенсійного фонду, збільшений у цьому році до 150 мільярдів гривень. На його погашення в держбюджеті на 2017 рік Кабмін заклав понад 160 мільярдів гривень. Однак, якщо в наступному році прибуткова частина бюджету не буде працювати як слід, з виплатами пенсій будуть проблеми. Жителям гірських районів, які майже усе своє життя на заробітках, рідко оформлені офіційно, отримати пенсію майже неможливо. Це неабияка проблема. Олександра Балух розповість докладніше. У пенсійному фонді Міжгірського району нам зізналися, така проблема і справді дуже актуальна, поза як більша частина населення працює чи то за кордоном, чи десь у межах країни, однак усі однаково неофіційно. У їхньому районі реально напрацювати 15 років стажу або ж для отримання середньої чи ж навіть вищої пенсії 30-35 років лише у навчальних закладах чи ж то у лікарнях. Проблема з тим, що у нас заробітчани дуже багато, у нас, ну, чесно кажучи, немає так стажу, доводиться там допомагати, зробити, направляти листи для підтвердження стажу роботи, ну, стараємося для людей зробити все можливе. Жителі Міжгір'я також поділилися своїми думками стосовно наболілого питання. Важко зараз буде працювати, немає устроїтися на працевлаштування, і з цим зв'язана якраз проблема. Я пробив 40 років, мало пенсію маю. Нереально заробити такий пенсійний вік, тому що нема де робити. У пенсійному фонді нам розповіли, які документи необхідно зібрати, аби отримати пенсійну допомогу. Паспорт, оригінал, копія ідентифікаційного номеру, довідка про документи про місце проживання, посвідчення про сільський статус, довідка про заробітну плату. Мов, якщо особа бажає з 1 липня 2000 року, тоді не обов'язково цю довідку приносити. Документи про освіту, диплом, документи про військову службу, військовий квиток. Ну, і інші документи, може бути, які там надбавки, там заслужені, можливо, бути посвідчення. Посвідчення там всякі різні можуть бути. І, ну, трудова книжка, обов'язково трудова книжка. Є декілька видів пенсійних виплат. Це за віком, за інвалідністю і у зв'язку із втратою годувальника. У Міжгірському пенсійному фонді нам розповіли, як можна вийти із ситуації, якщо людина не має навіть 15 років стажу. Є таке у нас можливість, що якщо стажу нема, можливо, вони можуть заключити угоду, добровільне страхування, і стаж можуть, якби так, ну, сплатити, добровільно сплачувати, і то зарахують стаж роботи. Розумієте? Ну, то оформляють при податкову нашу. То туди звертається, там формують договір, складають, заключають договір, сплачують добровільно, там можна кожен місяць сплачувати, кожен квартал, півроку, півріки, то якось, яка вже года буде заключена людину з органами податкової інспекції. За словами працівників фонду, у такому випадку потрібно сплатити близько 4000 гривень за один рік. Загалом на обліку у Міжгірському об'єднаному управлінні Пенсійного фонду України Закарпатської області перебуває більше ніж 11,5 тисяч отримувачів пенсій. Середня виплата станом на 1 жовтня становила 1589 гривень, мінімальна ж 1130. Загальна сума державного та гарантованого державою боргу України на кінець вересня 2016 року склала більше 68 мільярдів доларів. Це на 2 мільярди доларів більше, ніж на початку місяця.
До місцевих бюджетів Закарпатської області від представників малого підприємництва протягом січня-вересня надійшло 204 мільйони 7 тисяч гривень єдиного податку, що більше від надходжень за відповідний період 2015-го. Зокрема, цьогоріч за 9 місяців фізичні особи-підприємці сплатили понад 155 мільйонів гривень єдиного податку, а юридичні особи – більше 49 мільйонів гривень. Варто зазначити, що єдиний податок від малого підприємництва належить до тих податкових платежів, надходження якого стабільно і суттєво зростають та поповнюють місцеві бюджети. Виділили додаткові кошти на ремонт вулиці Івана Франка, розглянули бюджетні питання, врегулювали земельні відносини. За ці та інші рішення проголосували депутати на останньому засіданні сесії Хуської міської ради. Подробиці у сюжеті. За підсумками електронної реєстрації на друге засідання сесії Хуської міської ради з'явилося 30 депутатів. Насамперед проголосували обранці за порядок денний, щоправда, лише за основу. У окремих депутатів виникли питання до проєктів рішень, а це, що стосується затверджень детального плану окремих територій Хуста та рішень, пов'язаних із регулюванням земельних відносин та майна комунальної власності. Це питання повинно було бути опрацьовано на засіданні комісії житлово-комунального господарства. Я є депутатом міської ради і членом цієї комісії житлово-комунального господарства. Я не приймав участь у розгляді цих питань, і мене ніхто про це не повідомив. Власне, депутати пропонували зняти з порядку денного ці питання згідно із регламентом, розглянути їх на комісіях, а вже потім винести на сесію. Проте більшість такі пропозиції не підтримала. Далі запропонували включити до порядку денного ще кілька важливих питань. Це надання дозволу на внесення змін до генплану міста, продаж окремої земельної ділянки комерційного призначення через аукціон і що стосується до завершення ліквідації ЖЕКу номер 2. Йшлося на засіданні і про новий проект «Розумне місто», який незабаром утілять у життя. Ми перераздали Мосмал Сіті, і це перше місто нашого рівня до 35 тисяч населення, яке буде втілювати цей проект. Вони готові нам фінансувати і в'їзди 4 на територію міста Хуста, про що ми вже говорили 2 роки, бо готуємо проект. Вони готові електронний документообіг впровадити. Відтак внесли зміни до головного фінансового документу Хуста, виділили стартовий капітал на впровадження нового проекту, а також додаткові кошти на найбільшу міську дорогу. Потреба збільшити видатки на вулицю Франка. Були подані акти виконаних робіт. Хочу сказати, що субвенція в розмірі 11 мільйонів 500, яка передбачена за вулицю, розподілена на 4 місяці надходження. Тобто для того, щоб ми маємо забезпечити 3% наших надходжень. Для того, щоб оплатити на даний час подану акти виконаних робіт, збільшити суму наших коштів на 85 тисяч. При наступному платежі в листопаді на нашу частку 3% зменшено цю суму. Розглянули депутати низку земельних та комунальних питань. Деякі відправили на доопрацювання. Також затвердили у новій редакції кілька положень. Серед них і про Хуський міський центр соціальних служб для сімей, дітей та молоді. А відтак і структуру та загальну чисельність працівників цього центру. Дискутували на сесії на тему житлових субсидій. Багато людей звертається з таким питанням, що управління соціального захисту населення при оформленні субсидії вимагає 2 акти від одного депутата і від другого. Поясніть, будь ласка, нам всім, взагалі то мав би бути один, але поясніть, чи має бути один, чи має бути 2, це щоб не було розмови ніяких. Тому що якщо людина поїхала за межі Закарпатської області, хай буде так, що не проживає, хай буде навіть в Луганській, як ми підтвердимо, тим депутатом підтверджувати, чи як? Я просимо 2 депутати. Якщо людина проживає в місті Хуст, на іншій адресі, там, чи подружилася, чи одного-другого, мова лише про Хуст. Затвердили депутати кілька детальних планів окремих територій міста та надали матеріальну допомогу важкохворим. Окремі питання відтермінували. Сесію не закрили.
Кабінет міністрів затвердив нову редакцію санітарних правил у лісах України, в яких стають жорстокішими норми для виконання санітарних рубок дерев. Відповідне рішення уряд ухвалив на засіданні 26 жовтня. Після прийняття цього рішення всі ініціативи щодо проведення санітарних рубок розглядатимуться із залученням громадськості й екологів. В 2015 році в Україні лісова охорона зафіксувала майже 2000 незаконних рубок, що принесло державі збитків більше ніж на 84 мільйони гривень. За порушення Державне агентство лісових ресурсів притягнуло до дисциплінарної відповідальності 10 086 посадових осіб і звільнило 108 службовців, зокрема й деяких керівників лісозаготівельних підприємств. В Ужгороді відбулись перші збори новоствореної громадської спілки «Асоціація відповідальних лісопромислових підприємств України». Неурядова організація була створена задля ведення легального бізнесу, який зможе задовольнити підприємства лісопромислової галузі та зберегти ліси України. На першому зібранні його учасники обговорили питання лісової сертифікації між Закарпатським лісовим господарством та деревообробними підприємствами області. Докладніше про все це розкажуть мої колеги. Обговорити питання взаємовигідного співробітництва з питань лісової сертифікації між Закарпатським лісовим господарством та деревообробними підприємствами області – про це йшлося під час першого засідання нещодавно утвореної громадської спілки «Асоціація відповідальних лісопромислових підприємств України». До її складу увійшли представники деревообробних підприємств та неурядових екологічних організацій. Спілка створена при підписанні меморандуму по взаємовигідне співробітництво між Закарпатським обласним управлінням лісомисливських господарств, громадськими екологічними недержавними організаціями та відповідальними підприємствами лісопереробного комплексу, які на себе взяли зобов'язання виконувати всі умови стандартів міжнародної лісової сертифікації FSC. Як зазначив керівник обласного управління лісового господарства, Закарпаття стало першою областю, яка у 2005 році отримала лісовий сертифікат відповідності. Та у квітні поточного року область його втратила. Однак наразі, завдяки відповідальним деревообробним підприємствам у співпраці з лісовими господарствами, питання лісової сертифікації вирішується. І вже сьогодні у цьому напрямку є позитивні результати. 14 підприємств на сьогодні – це підприємства, які мають позитивний висновок для отримання сертифікату. Позитивний висновок по проведеному аудиту. Три підприємства вже отримали сертифікати, які його мають вже сьогодні і можуть спокійно працювати. Лісова сертифікація за міжнародною схемою FSC була представлена та обговорена представниками Всесвітнього фонду природи WWF в Україні. Саме вони сприяли і надалі сприятимуть розвитку технічної документації, яка повинна бути виконана в процесі лісової сертифікації для введення екологічно відповідального лісопромислового бізнесу. Ми можемо сказати, що був період такого трошки зниження вимог, зниження якості виконання, дотримання нормативів, що результувало, в принципі, на початку цього року у закінченні сертифікату групового, який покривав всі 18 лісгоспів. І з нашим сприянням, і з серйозним сприянням, власне, відповідальних деревообробників, зараз іде процес сертифікації індивідуально по лісгоспу. Що значно серйозно, ми вже можемо казати, дуже серйозно підняло рівень виконання всіх екологічних нормативів. У підсумку зборів члени спілки розробили та затвердили основні завдання організації, які, крім питань лісової сертифікації, також стосувались боротьби з незаконною виробкою та торгівлею лісової продукції. У Виноградові тривають суперечки з приводу поділу державного майна. Після численних скорочень військовики Виноградівський військомат приєднали до Іршавського з центром в Іршаві. У Виноградові залишили тільки маленьку філію. Приміщення будівлі військомату, що пустувала, дали в оренду міліції та рибоохороні, аби відновити роботу районного комісаріату і виконати план чергової хвилі мобілізації. Об'єднаний військомат тоді розформували, набрали нові кадри та повернули приміщення. Як все було – далі. В липні минулого року наш канал розповідав про розформований 13 років тому військомат у Виноградові, коли Іршавський та Виноградівський комісаріати об'єднали із центром в Іршаві. Натомість у Виноградові працювала тільки районна філія із трьома працівниками військовими. Тоді у приміщеннях колишнього військомату працювали дільничні інспектори міліції в лівому корпусі, а в правому – працівники Державного агентства рибного господарства. Це питання вивчав і тримав на контролі тодішній обласний військовий комісар після відповідної директиви міністра оборони України. Олег Вінницький
тоді запевнив, що районний комісаріат у Виноградові сформують до кінця вересня. Тут працюватиме майже 20 чоловік, а у військкоматі створять відповідні умови для особового складу комісаріату після повернення приміщень. Так от, після закінчення дії договору оренди приміщень правоохоронці та працівники РИБ-охорони мали звідти виїхати, а відповідно до рішення власника цієї будівлі районної ради. Перші переїхали у сусідню будівлю у центрі міста без проблем і заперечень, а от працівники РИБ-охорони так легко вирішили не здаватися. Закінчився договор оренди на ці приміщення, але вони виселятися не хотіли. Райрадою були подані в суд документи про те, щоб виселити їх. Суд прийняв, задовільнив рішення, просьбу райради. І після того, як було рішення суду про виселення їх, вони все рівно його не виконували. Тому прийшлося звернутися до виконавчої служби. Виконавча служба нам оказала допомогу у виселенні Рибнадзору. Справа в тому, що умови в альтернативному приміщенні, яке надали для оренди РИБ-охороні, м'яко кажучи, незадовільні. На третьому поверсі будівлі, що знаходиться в іншому кінці міста Виноградів, протікає дах, немає опалення. До того, що у центральному приміщенні, яке вони орендували роками, залишилося їхнє майно. Про це нам телефоном розповів юрист Державного агентства з РИБ-охорони. Відеокоментар ми записати не змогли, адже на новому робочому місці нікого не застали. Двері були зачиненими. Далі пряма мова. З боку орендодавця вимоги про припинення договору оренди не було. Відповідно до закону цей договір вважається продовжений на новий термін. Значить, ми перебували в тому приміщенні законно. Рішення суду, за яким ДВСники провели нас виселення, не надавало право органам ДВС проводити примусове виселення без участі представників органів РИБ-охорони. Під час цього виселення було вилучено майно, все майно оргтехніка, службова документація, документація з таємною, з грифом для службового зберігання, документація з персональними даними, табельна вогнепальна зброя, що не мали вправо, що призвело до того, що 2 неділі ми знаходилися на вулиці, не могли здійснити функції державного нагляду і контролю, виконувати свої повноваження. Нам ще не відшкодовано і ті затрати по проведеному ремонту і відмовляються їх здійснити. Тож працівники РИБ-охорони готують позов до суду проти Виноградівської районної ради, що, на їх думку, розірвала договір оренди незаконно та виселила їх неправомірно, заволоділа майном та не відшкодувала проведення ремонтних робіт. 26 жовтня під час проведення прикордонно-митного контролю автомобіля «Ауді», на якому до Словаччини виїжджав 38-річний громадянин Угорщини, спрацював службовий собака. Як результат, прикордонники вирішили здійснити поглиблений огляд транспортного засобу. В ході перевірки під заднім сидінням було виявлено гільзу та 2 набої. За фактом проінформовано представників Національної поліції в Закарпатській області, набої та гільзу вилучено. 26 жовтня вулиця Івана Франка в Мукачеві була перекрита. Через прорив труби частину автошляху затопило. В які терміни вдалося ліквідувати наслідки – далі у сюжеті. Сьогодні вранці від патрульної поліції на номер ММКП «Водоканал» поступив дзвінок з повідомленням про підтоплення частини вулиці Івана Франка. На місце аварії прибули ремонтники, які розгорнули спецтехніку і далися до ліквідації витоку води. За словами головного інженера, стався прорив напірного колектора КНС номер 6. Аварія на напорному колекторі. Поки триває відкачування води та проведення ремонтних робіт, ми вирішили уточнити про причини поломки. Адже з'явилася інформація про те, що пошкоджена труба є відносно новою. Є інформація, що це нова труба, 5-7 років. Так воно є, і чому її прорвало? Прорвало, а чому прорвало, не знаю. Будемо розбиратися. Щодо водіїв, то найбільше незручностей через аварію зазнали саме вони. Реакція відповідна. Чого перекрили там, чого ні, я не в курсі. Знаки треба поставити, а той чоловік вже прийшов і не розуміється, куди, що, де припаркувати. От мені треба в магазин хліб дати. Я машину лишу за 200 метрів. Якщо один не має що робити, якщо воно шнуся, має зміну робити все. А у день мають пустити транспорт, а не перекривати дорогу. Працівники ММКП «Мукачів-Водоканал» до кінця дня ремонтні роботи обіцяли завершити і відновити рух транспорту на цій ділянці дороги. Закарпатські потяги переходять на зимовий час. «Укрзалізниця» нагадує пасажирам, що 30 жовтня в Україні відміняється дія літнього часу. Відправлення та прибуття поїздів на квитках вказується з урахуванням цього переходу. У зв'язку з переходом 30 жовтня о 4-й годині на зимовий час «Укрзалізниця» скоригувала графік руху ряду пасажирських та приміських поїздів. Тому мандрівникам, які запланували поїздки на найближчі вихідні чи зустрічають гостей, радять перебувати.
перевести годинники. Усі зміни були заздалегідь внесені та узгоджені залізничними адміністраціями, тому у квитках вказаний час відправлення та прибуття з урахуванням зміни часу. Звести смерть на дорогах до нуля – у це, здавалося б, неможливе явище, вірять представники громадської організації, які втілили власне бачення безпечного дорожнього руху та зменшення трагедій. Пропозиції слухали і мої колеги, які далі продовжать. Будь-які дорожні смерті неприпустимі, а тому потрібно прагнути звести цю цифру до нуля. Представники громадської організації Vision Zero, які приїхали концепцією до Ужгорода, аби розповісти про безпеку на дорогах. І ми допомагаємо містам вивчити, зрозуміти, поставити діагноз, так би мовити, і потім знайти правильні способи лікування. В першу чергу змінами в інфраструктурі міст, більш безпечною організацією пішохідних переходів, перехресть, смуг руху, велосипедного транспорту, інфраструктура для велосипедного транспорту. Такими речами, які не коштують дорого, які можна зробити досить швидко в межах 1-2 років, які приносять дуже помітні, позитивні результати. Громадська організація пропагує безпечний дорожній рух. Втілити це намагаються через місцеву владу, яка повинна в першу чергу створити належну дорожню інфраструктуру. Ми привертаємо значну увагу стану дорожнього покриття інфраструктури для того, щоб зменшити ризики і уникнути або унеможливити оці нещасні випадки, які стаються на наших дорогах. На жаль, статистика в Ужгороді щодо дорожньо-транспортних пригод не надто втішна. Керівник патрульної поліції Юрій Марцинишин зазначив, протягом поточного року в Ужгороді скоєно 577 дорожньо-транспортних пригод, в яких 3 особи загинули та 86 отримали тілесні ушкодження. Все це змушує шукати методи протидії даним фактам. Перші дні, коли ми почали працювати, було через, звісно, не відразу, але через деякий час було виявлено ті чи інші проблемні місця в місті Ужгороду, якщо конкретно говорити за це місто. Ось одна із перших було проблемне місто, це іменно вулиця Минайська. Вже зараз є напрацювання, це десь застосування більш таких сучасних підходів щодо забезпечення безпеки дорожнього руху, а саме розроблення, впровадження, скажімо так, експериментального порядку 3D-розмітки, яка свого часу, свого роду зможе десь зорієнтувати водіїв на зменшення швидкості при приїзді тих самих пішохідних переходів. Концепція нульового бачення Vision Zero створена у Швеції та вже має вражаючі результати у цій країні, а також Великій Британії, Данії, Голландії та інших країнах ЄС. А понад 500 великих міст країн Європи вже досягнули нульової смертності на дорогах. В Україні поки що дана концепція тільки втілюється в життя. В Ужгороді з нагоди 125-річчя Йосипа Бокшая організували виставку творів митця. Триватиме вона до 7 грудня. Які твори художника можна побачити на виставці, дивіться у сюжеті. Народний художник України, корифей Закарпатської школи живопису. Митець, що прославив Закарпаття далеко за його межами – Йосип Бокшай. Цього року виповнюється 125 років із дня його народження. Жовтень в житті творця був справді знаковим. В Ужгороді вшанували його пам'ять. Експозиційні зали музею Бокшая заповнені шедеврами – пейзажі, портрети, твори сакрального мистецтва, а також архівні матеріали, документи та світлини, які сповна показують його творче і особисте життя. Документи, книжки, каталоги, ювілейні каталоги, різні друковані видання, представлені дитячі рисунки, які були зроблені ще в дитинстві Йосипом Бокшаєм. Це надзвичайно цікаво. Представлені сакральні полотна. Ну, це є власністю і фонду Бокшая, і онука Бокшая. Виставку уже відвідало чимало ужгородців. Зібралися видатні митці сучасності, що зростали на творчості Бокшая. Для мене Бокшай – це взагалі ікона, на яку ми молимося, на яку ми завжди звертаємо увагу, якою ми вчимося. І зрозуміло, що не обов'язково мені подобати його мистецтво, повторювати його манери або стиль, але для мене це високо поважна особа у мистецтві, яка заслуговує на велику повагу. Йосипа Бокшая називають славним реалістом. Видатні митці сучасності кажуть, так працювати у цьому жанрі досі ніхто не навчився. Він такий своєрідний, що ні в кого немає, хоча є багато наших, і він якось виділяється між ними, і є в чому вчитися, хороша база. Мені дуже подобається ця виставка і твори Бокшая, тому що це такий один хороший реаліст, на мій погляд,
знаючи свою справу. Працюючи педагогом, він виховав не одне покоління митців. Відвідав виставку в Ужгороді його учень Володимир Макета. Народний художник України поділився спогадами про свого наставника. То надзвичайно трудолюбивий чоловік був. То на перервах, коли викладав у художньому училищі, він встигав за ті 10-15 хвилин вийти з етюдником, з мольбертом на двір і когось намалював. Тобто він розуміння такого не мав, що може перепочити. Твоїх твор, навіть у пізажних творах, він духовний. Розумієте? Недаром, коли приступав малювати навіть пейзажі, починав із того, що хрещик поставив на його полотна. Так починав. Повірте мені, я його приймаю генія. Виставка з нагоди святкування 125-річчя із дня народження митця триватиме до 7 грудня, тому відвідати її встигнуть усі охочі. На цьому час ставити крапку. Дякуємо, що дивилися. На все добре.